кращі роки життя. Да? Так. Ти ж проживаєш зараз кращі роки життя, а ти свідомо вибрав піти доєднатися до війська. Я вже, типу, наготові. От зараз ворог прийде, я зараз буду стріляти. І просто на ранок ти прикинь мій афіг, коли я отак стою зранку, і у мене цей магазин виважується з Випадає, автомата. Я такий, що? Думаю, а потім факір робить фокус. І стає ясно, що нам треба більше тренуватися. Я пам'ятаю, ще був у нас серб, дизайнер, і він носив підсумок на інтернетному кабелі. Це взагалі, це просто генії страшні мислі. дні. Я до них підходжу, добрий день, я хочу це в армію, коротше. І вони такі на мене дивляться і кажуть: ти там зелений, малолетка, йди додому. І я такий. Окей. Дивишся оці всі сторіси в інстаграмі, як всі там святкують, там Ціле життя. Да, випускні, да, то це трохи, звісно, було боляче. До початку повномасштабки я був студентом. Я вчився на другому курсі Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Якщо ви замислюєтесь над тим, щоб піти в армію, дуже рекомендую цей новий рід військ, дійсно. Вітаю вас, шановні глядачі. Це вже наступний випуск нашого проєкту «Історії тріумфу». Сьогодні в нас в гостях молодший сержант Збройних сил України Богдан Індус. Пане Богдан, бажаю міцного. Як Бажаю твої справи? міцного. Справи чудові. Розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся? Чим я зараз займаюся, я в відпустці. Це завжди Це шикарно. чудово, тому що в минулому році я в відпустці був всього 10 днів, тому насправді я зараз на такій службі для себе, що у мене таке відчуття постійно, наче я в відпустці, тому що в мене є можливість бути вдома, а коли я вдома, то в мене відчуття, наче я в відпустці. Ну, слухай, це завжди приємно, особливо побачити, якщо своїх людей, своїх близьких, це, я думаю, те, заради чого взагалі ми тут, і що є таким великим рушієм та мотивом для нас. Так, так. Ну, це дійсно безцінно. І взагалі можливість знаходити можливості зустрічати людей, зустрічати побратимів, які вже не на службі, з якими багато чого в минулому пройшли. Навіть можливість відвідати уже загиблих побратимів, тому що до цього якось проблематично було це зробити. Загалом, я дуже зараз щасливий, насправді. У мене дійсно була можливість відпочити, побути вдома, робити корисні справи для підрозділу. І, я не знаю, кращих умов для служби і взагалі для буття, от я собі не міг уявити. З тими людьми, з якими я служу, і загалом загальна ефективність підрозділу і мене, моїх побратимів дуже висока, і я цим дуже задоволений. Для мене це дійсно важливо. Круто, це дійсно дуже круто чути. Ми ще до цього повернемося, Так. про твою службу. А зараз я би хотів трошки розказати і запитати про тебе. Так. Якщо я не помиляюсь, тобі 22 роки. Так. Ти мобілізувався, коли тобі було 19. 19. Це була добровільна мобілізація. Так. Нагадай, 20. 25 лютого 22 року. Шикарно. Розкажи, будь ласка, про своє життя до повномасштабного вторгнення. Де ти навчався, чим займався, про що взагалі думав, про що мріяв, що планував? До початку повномасштабки я був студентом. Я вчився на другому курсі Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Зараз це Український державний університет імені Драгоманова. Навчався на політолога. До речі, в минулому році я випустився, тому я вже політолог-політтехнолог. Ти був присутній на випуску? Я був присутній на захисті, але на випуску не був. І, до речі, вчора я отримав свій диплом на руки. Спустя рік, так? Да? Спустя рік. Прикол в тому, що ми з Беном, з Романом Анатолійовичем Тищенком, який був на цьому подкасті в тому числі, тому обов'язково гляньте минулий випуск, позаминулий. От ми задумались про можливість поступити разом на право. Там є зараз нова можливість поступити на право без складання НМТ для учасників бойових дій. То ми зараз замислюємося над такими можливостями. І я такий просто: ма, а де мій диплом? І мама така: в сенсі? Я такий: в сенсі, ви не знаєте. Вона така починає пригадувати і така: о, має десь бути у Роми, у мого брата,
Типу, я ж йому навіть купляла каву, от, ну, типу, як розрахували за доставку. Я такий, ну добре, шукайте. Вони там щось пошукали, потім знайшли фотки рік тому, як дід отримував цей диплом, і такі, то він рік провалявся у діда вдома, типу, я такий. Окей. Вони думали, що він у мене, типу, тому що я на магістратуру хотів поступати. Тому. Да. І це взагалі ще рік тому я виставляв сторіс, типу, всі там отримують дипломи, там все супер, а я там сижу собі там по формі, ну там службою займаюся і просто дивишся оці всі сторіси в інстаграмі, як всі там святкують, там Ціле життя, да, випускні, да, то це трохи, звісно, було боляче. Ти пам'ятаєш свої емоції під час цього періоду, коли у всіх були випуски, а ти мав бути на службі? Взагалі, це був дуже складний для мене період. Не тільки через це, багато сукупність факторів. Досить складний. Хоч і це вже було постбойовий період, тобто я вже перевівся з бойової бригади бойового батальйону в тил, в навчальний центр, став інструктором, по суті, частково, але було дуже складно. І ще оце додатково. Я оце зараз просто замислився, наскільки це тоді було складно, і ну, гордий тим, що я ці всі труднощі подолав. І зараз, скажімо так, пожинаю плоди тої служби, тому що саме через те, що я туди потрапив, вивчився, тобто став там командиром відділення кваліфікованим, став інструктором кваліфікованим, там, вивчив людей в тому числі. Саме завдяки цій роботі я зараз тут, я зараз роблю цю там якусь навчальними процесами займаюся, можу ними займатися. І так само з моїми підтягнув Романа Анатолійовича, з яким честь і неймовірно круто служити разом. І, ну, взагалі, і так служба була чудовою, а тепер приходиш, там ще Роман Анатолійович сидить, і ви з ним просто хочете порвати весь світ, скажімо так. Ну, весь світ рвати не треба, можна тільки наших північних сусідів. Да. Це завжди круто служити, особливо зі своїми побратимами, які були і на бойових, і до повномасштабного вторгнення твоїми друзями. Тому я тебе Так. прекрасно розумію. Да. Повертаючись до того, ну, студент-політолог, робив напівставки на Новій пошті. Мгм. До речі, Новій пошті великий респект за підтримку військовослужбовців. Регулярно дзвонять, питають, що, як, чи щось треба. Там, певна фінансова допомога в тому числі. Тому Нова пошта знову показує, як український бізнес має себе, знаєте, соціально відповідально поводити, скажімо так. Тому я досі там виходить, як числюсь, як я ж офіційно працював. Тобто після демобілізації, скажімо так, за мною ще закріплене робоче місце. Періодично відвідую відділення, там ще працюють, ну, знайомі мені люди, і там приємно їх бачити. І завжди вони питають: ну що, коли ти назад? Я такий, ну, поживемо, побачимо. От, тож, да, був в солідарній молоді, активістом. Якби, до речі, не солідарна молодь, то цього всього, що я зараз в житті маю, ну, не відбулося б. Я б ні тебе не знав, ні Рому не знав би, ні Факіра не знав би. І взагалі всіх активістів, які були в той період в солідарній молоді. І зараз чудові люди, дуже перспективні, дуже активні, дуже свідомі. І це честь. Можливо, я, ну, взагалі так по життю складається, я думаю, в тебе і у всіх, що от ти знаєш багато чудових людей, от ти їх знаєш, але ти, ну, просто якби заклопотаний своїм, і ти з ними не переписуєшся, не дзвониш, не. Ну, я, як і більшість людей, ну, просто маємо свої справи трохи і якось не до того. От, але потім, коли ти їх зустрічаєш, це неймовірні зустрічі, неймовірне спілкування, як взагалі, ну, як їхня історія, як їхнє життя пройшло. Тому я думаю, що багатьох з них, солідарної молоді, ми ще в майбутньому побачимо десь вище і будемо з ними співпрацювати. А в деяких, може, розчаруємося. Ну, таке просто по життю буває теж. Тому поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо, дійсно. Так, це дуже цікаво. Особливо про те, що ви зараз з паном Романом плануєте поступати, повертатися. Да, Це- ну, взагалі, от пан Роман це, напевно, людина, яка сиділа на парах
і просто знала предмет краще за викладачів, і просто без вищої освіти лишилася, на жаль. Але це, я вважаю, тимчасово і дуже важливо для нього в майбутньому. Так і насправді, як мені, ну, право воно відкриває додаткові двері, хоча і політолог. От, наприклад, у вас держуправління, правильно чи ні? Та адміністрування, так, є І таке. адміністрування, це дуже так. Є таке, Це, да. це дуже продумано. Є таке. От, тому... Взагалі, питання освіти та молоді дуже нагальне, тому що ось тобі, там, твоїм друзям, побратимам 20, там, будемо казати, від 20 там, до Так, 25 років. І, по суті, як прийнято це казати, да, це ж кращі роки життя. Да? Так. Ти ж проживаєш зараз кращі роки життя, а ти свідомо вибрав піти, доєднатися до війська, стати на захист країни. І таке одразу питання навіються. Чи був хоча б один день, коли ти пожалів про свій вибір? Ні. Не було. Я би ще раз, навіть я би зараз в цьому стані ще раз би пішов. Я би, звісно, вже реально би з***ався, але я би пішов знову, типу, тягнути це все. Просто це дуже багато чого мені дало. Досвіду, усвідомлення, знайомство з людьми, просто пізнавання людей. От в сучасності, от уявімо, не було би повномасштабки, та? І ми жили, як і жили. Та? Зазвичай людей ти зустрічаєш там десь в університеті, десь на роботі, щось з кимось знайомишся. Взагалі таких можливостей десь поспілкуватися, познайомитися не так багато. А в армії ти просто от все. Ти там служиш солдатом, ну, стрільцем на посаді, ось твій командир, ось твій побратим, ось тобі там іще хтось, і ти вже там цілий батальйон, і ти можеш там, ну, не цілий батальйон, але півбатальйону можеш знати. Або весь батальйон може знати тебе, якщо в тебе позивний індус, і ти просто заходиш в любу посадку, о, індус, а я про тебе чув, я тебе знаю, а я його вперше бачу, типу. Ну, і особливо, коли ти дронщик, типу, всі твої стріми дивляться, і всі парадійки чують, що от там індус летить, там, типа там. То... І коли індус летить, це взагалі дуже жахливо. Ну, навіть страшно, я думаю, як і для своїх, так і для ворогів. Да. Страшно це, коли помітив там індус на зліт, індус плюс. І полетів. Чому позивний індус? Поділишся? От історія взагалі чудова. Коли ми з Ірпінського лісу повернулися? 27-го? 28-го? От, по-моєму, десь на наступний день, 29-го. Хіба було 29? Ні, на наступний день в офісі. Ні, ми не були? Ну, ми переночували. Чи 1 березня? Ой, бля. Угу. Так, це вирішив. Ні, та я просто, да, я щось не замислився. 1 березня нам повідомили з ряду причин, які вже озвучено не буде. Повідомили, що ми потрапляємо в інший взвод. До речі, в інший від вашого, да, по-моєму. І ми такі, ну окей, ми підійшли до командира взводу, його позивний був Рамзай. І ми до нього підходимо, він такий, о, добре, молоді хлопці, а які у вас позивні? І отак стою зліва я, по центру Бен і справа Факір. Але тоді стояв зліва Богдан, по центру Роман і справа Сашко, ну, Олександр. Угу. І Бен отак стоїть, отак, в цей же момент. От Бен – це от просто харизма, це фантазія, ерудованість. От це індус, я Бен, а от це Факір. Бум. Отак от. Тому, да, індус. От я коли деяким людям представлявся як індус, вони такі, фу, що за примітивне, таке, типу, якесь неважливе там. Я кажу, насправді дуже практично. Воно досить коротке, воно добре запам'ятовується, і візуально також, ну, частково видно. Ну, для кого як. Тобто, от я сидів, вже було озвучено цього, ми сиділи на Київмедспецтранці, і отак я сиджу в коридорі, і сидить поруч Фалікула, на жаль, загиблий, вічна пам'ять пану Золотухіну. От. Досить близький для мене побратим був. І от сидить Фалікула, він, до речі, теж працював на Новій пошті до цього, і каже, о, а ти схожий на індуса. Я кажу, вгадайте, який в мене позивний. От, тому, да, дуже така прикра історія тепер уже. Але позивний ефективний.
Ну, а як на твою думку взагалі? Ну, для мене так все стало ясно одразу. Розкажи, будь ласка, трошки про перші дні повномасштабки. Чи пам'ятаєш ти, по-перше, свої емоції, коли ти стояв зі мною і з нашими побратимами в черзі за зброєю, Мгм. коли ми писали, як на той момент ми думали, один документ, потім виявився інший документ. Саме оцей день, коли ти вирішив, я піду долучатися до Збройних сил України. Почалося, от, якщо давай повністю всю історію, Мгм. да? Можливо, я її десь уже озвучував. Повністю моя історія це починаючи з 5 ранку 24 лютого, коли навіть не 5 ранку, а давайте навіть з півночі візьмемо. Північ, я сижу після зміни на новій пошті, взяв собі ввечері шаурму, взяв собі сідра, сижу, там і граю з друзями в Apex в Діскорді, і невідомі нікому слова. От, і я пам'ятаю чітко той день, тому що вийшов новий патч в Доті, і я сидів іще о 2-й ночі, дивився патч про Доту. І пам'ятаю, я просто ще в Телеграмі в переписках дивився, що у мене тоді було, просто згадувати, рефлексія. І просто бачив там якісь, типу, невідомі мені дівчата, я просто пам'ятаю, ще на Дейвінчику, типу, сидів. Оце 2-га ночі. І я пішов спати. О 5-й мені дзвонить Тимофій, і єдине, що він каже, ти був правий. І я такий, в чому? І він такий, от подивись, я заходжу, а у мене вже до цього були багато різних телеграм-каналів, там політологи, аналітики, бла-бла-бла. І просто лента отак от оновлюється, отак от. Мілісекунда просто оновлюється. Я заходжу, і перше, що я бачу, це на окружній Харкова отак от банер Європейської солідарності, там, і просто розбита беха. Типу, із неї вивалюють, і просто там якісь речі валяються. Я такий, що відбувається? І я, коротше, отак от пролежав, і деякі люди зараз скептично можуть поставитися і так далі. От в мене чомусь не виникло жодного страху або якогось навіть мега-супер подиву. Хоча це все одно було неочікувано. Типу, я не думав, що це відбудеться, попри все. Я думав, що це чергове брязкання зброю, як тоді раніше казали. І я просто пролежав, спокійно продивився новини, і все одно якось не вірили, що це правда. Ну, типу, допоки от в мене таке, що допоки я не побачив там першу розбиту хату, або там приліт перший, там, або першу підра, чи. Ой, коротше, підра. Ми їх так називаємо. То ну, якось не віриться, що воно наяву. І я отак от 16-та, я отак встаю, одягаюся, беру рюкзак, беру пару консерв, беру там ще якийсь рушник, щось, коротше, закинув в рюкзак і попрямував в Солом'янський РТЦК та СП. Я туди прибуваю, десь там 16:30. Отак бетонні вже стоять, бетонні оці блоки. Загородження, да. І стоять отак 3 військових, пам'ятаю, один дуже низенький такий. Я до них підходжу, добрий день, я хочу це в армію, коротше. І вони такі на мене дивляться і кажуть: ти там зелений, малолетка, йди додому. І я такий, окей. І, коротше, це вже там щось я там проходив. Я пішов, ні, сказали, типу, іди в ЦНАП. Я прийшов в ЦНАП, там нічого немає. Там люди вигулювали собак. Я просто за 500 гривень чи щось, за 500 гривень 2 кілометри на таксі. Шалені кошти. Приїхав додому, вже комендантська почалась, і, типу, ліг спать. І мама ж дуже хвилюється, мама нічого не знала. І вона мені присилає, що на базі офісу формується батальйон. І я згадав розмову з мамою, яка дуже хвилювалась до повномасштабки. Вона каже: от почнеться повномасштабка. От я казав, ма, що ви це? Ну, що ви нагнітаєте? Все нормально буде. Вона каже, от ти мені скажи, щоб мені було спокійно. От що ти будеш робити, якщо почнеться? Я кажу, та піду до своїх, напевно. Ну, солідарну молодь. І так і відбулося. Але для того, щоб потрапити, там же ж величезна черга була. Людям казали, де можна отримати зброю, і всі приходили туди. Я приходжу, і там величезна черга. Раз дзвонок пану депутату, 2 дзвонок пані депутатці, і 3 дзвонок, і там третій вже, третій дзвонок, да. Вона ще ж набрала діда, і мене запустили всередину, провели до чекіста, і кажуть, це твій новий бієць.
А у нього в той момент в роті вже там було щось плюс 120 людей, і він такий, що це за зелений чувак? Ні. Типа, в мене місць немає. І просто убіжав. І я такий, що робить? Біс я знаю. Кажуть, спускайся, зброю тримай. Я спускаюся, і там довжелезна теж черга. Пам'ятаю, там актор коли ми вдома, той, що поліцейського грав, я просто його не пам'ятаю прізвище ім'я, він там ще в фільмах знімався і тому подібне. От, ну, він в нашому батальйоні служив. Оце в черзі. Сентаблаєв, вони разом стояли. І просто я стою, і мені дають контракт на 3 роки. І поруч зі мною, ручки не було, і ми щось там ручку одну ділили на 10. І просто якийсь чувак такий, ну реально військовий, так підходить, дивишся, йому дають контракт на 5 років. Він такий, 5 років? Та ну ні, я манав. І, коротше, кладе ручку і уходить при мені. Я такий стою, я просто заповнюю, і я ставлю дату 3 роки, ну це ж був 22-й, значить я ставлю 25-й рік. Ну зараз ми живемо в 25-му, це не дивно, так? Але тоді, в 22-му ти пишеш 25-й рік, і ти такий, це що, майбутнє? Це взагалі, да, це майбутнє чи далеке що? майбутнє. 2077 чи що? Що це за рік взагалі таке буде? Я доживу до такого року. І я це все заповнив, там була довжелезна черга, і я просто годин 7 просто стояв в цьому бункері, в цій черзі. В ітогі просто отак от, якийсь самий обичний журнал, отак в мене беруть паспорт, отак дивляться, отак, ага. Щось записали, дали мені автомат, дали мені магазин підсумок з магазинами, як ти казав, рожок в магазині. От. І пам'ятаю, перший цинк відкривався, і я об нього дуже непогано покоцався. Я, до речі, знаєш що? Я, до речі, не знаю чого, але я вкинув в портфель. На новій пошті є оця зебра. Це оці наклейки, там, де є номер накладної, але пуста, поняв? Тобто я взяв з собою рулон пустих наклеїк з нової пошти. І я нею якраз собі як пластир, типу, цього пальця переклеїв. І я пам'ятаю, є ще оця світлина, там, де Порох до нас підходив на початку. І я просто стою, отак тримаю цей підсумок. На мені отакі безпальчаті рукавички сірі, яких я на новій пошті теж використовував, щоб там коробки, типу, і так далі. І отак перемотаний палець, типу. Я так стою, тримаю цей підсумок. А оці підсумки – це віддільна тема, тому що нам же ж не давали ремнів нікого не було. Я пам'ятаю, мені пані Наталя Олександрівна з сусіднього кабінету дала золотий ремішок, женський, отакий тоненький, і я на ньому носив оцей підсумок армійський. І пам'ятаю, ще був у нас серб, дизайнер, і він носив підсумок на інтернетному кабелі. Це взагалі, це просто генії мислі. А першу бойову... І ми ж отримали зброю, зарядилися і зразу поїхали. Причому на оцих тролейбусах, ну як на автобусі, да, з низьким оцею підлогою, і ми туди ще ящик затягнули. У нас тоді був головний, як він, типу, як сова? Ворон. Ворон. Це такий харизматичний чувачок, що ми поїхали, по-моєму, у нас було одне РПГ, і ми приїхали з 3 РПГ на построєння вже. От, і ми там під Ірпінь, ну, в лісі під Ірпінем там вже викопали позиції. Я, до речі, пам'ятаю, як я перший просто, нам видали лопати, я просто цей пісок копаю, ми там, братан, як ми там не змерзли насмерть, це просто, я не знаю. Я пішов, я ледь дійшов до хати відігріться, це просто життя. У мене досі є думки, що ми тоді все-таки змерзли насмерть. Да, все, що відбувається потім, це якийсь бред сумасшедшого. Ну, бред сумасшедшого – це те, от як ми вперше отримали зброю, і інструктаж був на парковці, от якраз від Ворона. І він нам розказував, що таке дистанції, що там цей. І просто, щоб ти розумів, от ми приїхали туди, в ліс, да? І там стояв розбитий Урал уже їхній, ворожий. І ти просто на це все дивишся, вночі взагалі повний афіг. І, і всі сказали, так, все, тепер ми заряджаємося. І отак, А ми ж до цього в офісі, коли отримали зброю, ми ж ще сиділи, розбиралися з нею. Що аж заходили до нас в офіс і кричали, що тут діти зброєю граються такого плану, що це небезпечно. Хоча, ми там нормально. Ми ж не знали, як реально магазин ставити в автомат. Це до того, наскільки ми не пов'язані були з армією. І ми ж просто, як в арці, знаєш, намагалися його запхнути туди. І він просто застрявав. Там, якщо ти його неправильно засунеш, він просто застряє. От щоб ти розумів, я всю ніч на бойовому чергуванні просто стояв з таким магазином, те, що просто застряг. І я думав, що
дослав патрон в патронник, я вже, типу, наготові. От зараз ворог прийде, я зараз буду стріляти. І просто на ранок, ти прикинь мій афіг, коли я отак стою зранку, і у мене цей магазин виважується з Випадає, автомата. Я такий, що? Думаю, а потім факір робить фокус, і стає ясно, що нам треба більше тренуватися. От, але, да, неймовірний досвід. Тому оце мої перші дні. От. Виходить 24-25 вечора, да. Як ми в тому піску, як я там вирив, ти що? Я пам'ятаю, як ти до мене прийшов ночувати в ту норку. Блін, ну класна норка ж була, ні? І оце, зараз так дивно, коли ти десь там проїжджаєш по окружній, туди далі, і там реально ще досі хтось живе, там хтось там щось мега окопалися, там щось бліндажі на бліндаже, машини військові, хтось там реально до сих пор сидить на тих позиціях. Але ми Думаю, цього точно не знаємо. ми да, напевно. Розкажи, будь ласка, куди ви далі поїхали? Ви, ми, куди Ми... поїхали? Ні, ну ми ще прочекали, значить, нам же ж тоді доводили, ну ми там базувалися ще, Мгм. да? Нам доводили, що ми ж тероборона, то, ну ми ж взагалі як вийшли? Ми думали, що тероборона це типу як ДФТГ, типу, от ми зараз зброю поставили, ми її здамо, та й додому підемо своїми займатися, ні? От. А насправді так не вийшло. Ми ж думали, ні, чекай, ми ж контракти підписали. Ну точно, да. Ми ж підписали контракти, які нам повернули, сказали, ви мобілізовані. До речі, ми то тоді не знали. І я думаю, добре, що не знали насправді, що ми ж не могли бути мобілізовані. Ну, Тоді були інші потреби, тоді були інші Да, часи, да, тому ми- я думаю, тоді ми- не стояло Ну, ми просто навіть не питання усвідомлювали. мобілізації чи контракта. Да, ну тому що це тільки недавно до мене дійшло, що мобілізація ж тоді з 27 була взагалі. Як можна 19-річного мобілізувати? Ну, типу, це ж незаконно. Ну, зараз можна. До речі, ми про це також поговоримо. Можна? Я маю на увазі про контракт 18-24. Контракт, так. Ми про це ми поговоримо. Ну, взагалі, я знаю деяких людей, які таким чином демобілізовувались. Тобто, я певним чином розумів, що можна, але це точно не той метод, яким я буду демобілізовуватися, це 100%. Я пішов добровільно, я буду до кінця, скажімо так, тягнути, скільки можна буде. Хоча, ніколи не хотів повноцінно стати військовим. І досі, навіть в подальшому, якщо я там стану офіцером, чи я зараз закінчуватиму військову кафедру, тобто в певного роду спеціаліст, я все одно не вважаю себе кадровим військовим професійним, тому що я бачив кадрових військових, справжніх військових, і до них дуже далеко. Але тим не менш, я вважаю, що трошки розуміюся і можу певну користь приносити. Тому що є певна кількість людей, які от просто в списках числяться, десь ходять, щось роблять, але дуже великої користі взагалі не приносять для Ну, це не їх війни. совісті. Це- Нам не про них. Ну, але не що, думати. а що вони можуть зробити, якщо вони мобілізовані? Теж, типу, командир дивиться на цю людину і такий, от що мені з ним зробити? Ну, от хай там щось в наряд ходить. Типу такого. Ми з тобою зачепнули таку тему, як контракт 18-24. Розкажи, будь ласка, взагалі, ти як молодий хлопець, який добровільно на другий день повномасштабного вторгнення пішов і долучився до армії, як ти зі своєї сторони оцінюєш взагалі контракт 18-24 саме як можливість для молодих мобілізуватися, отримати деякі там плюси від цього і бути корисним в складі Збройних сил? Ну, взагалі, для тих, хто замислюється, це, напевно, непогана можливість, просто вона дуже дивно реалізована, дуже сумнівно. І те, яким чином воно рекламується, скільки на це виділяється коштів, чомусь. Ну, я взагалі слідкую там навіть в Твіттері за дівчинкою ведучою, яка теж цією рекламою займається. Типу, до них не те, щоб великий хейт, просто я не розумію, чому не можна було знайти професійних людей, які знають, що таке медійка, як цим займатися. Або той самий, наприклад, Мінвет, який там оновлює банери на Фейсбуці, і це просто там на телефоні за 3 секунди зроблено. І просто там, по-моєму, як його Тарас Іщик, дизайнер ЗСУшний, він там дивиться і такий, що я його теж активно багато читаю. Або там Роман Гдаль,
шрифти робить українські. Типу, і вони просто на це все дивляться, типу, а на що ми цим займаємося? Або там, коли цілують нові бригадні прапори, і там просто російський шрифт, оцей там. Ну, типу, треба на це дуже важливо. Це всі символізм, всі маленькі дрібні детальки. Це брендбук. Я от зайшов, він, до речі, в вільному доступі, гляньте. Брендбук ЗСУ, заходиш, і він неймовірно класно зроблений. Дуже класно. Дуже сучасно. І хочеться, щоб він був більше імплементований. От мені видали сертифікат в морській піхоті, видали, дуже гарно виглядає сучасний брендбук. І потім приходиш там якусь іншу частину, там теж щось таке видають, і Бачиш різницю, не? бачу різницю, да, совєтщина трохи. Ну, воно вже реформовується, і йде прогрес по цьому, але тим не менше. Якщо казати про взагалі долученість молоді на війні, от як от кажуть, Так. знаєш, там навіщо йти, вони ще там молоді, це не їх справа, ну і так далі. Що ти думаєш? Чи правда, що кажуть, що там війна це справа молодих, або молодь на війні більше приносить якоїсь користі, ніж там інші вікові категорії? Ну, це Що ти думаєш точно про правда, це? тому що молодь частково є досить ефективною. Навіть насправді, якщо подивитися на різні західні країни, то в більшості служать молоді люди, підписують контракти і тому подібне, розвиваються в цьому напрямку. З молодих у них трохи інший підхід. Вони дуже непогано розбавляють колективи, в яких більшість там, ну, більшість в армії людей 45 плюс там такого віку. Тому навіть молоді, до речі, молоді це не обов'язково хтось 20-25, навіть 35 теж досить молодий підхід мають. Але ну, точно я б сказав, що молодим треба дійсно більше вриватися. І це. Я бачу в цьому багато прогресу насправді. Типу, звісно, залежить, де ти служиш або служитимеш, але загалом я вважаю, що це плюс великий для молоді, особливо для свідомої, хто свідомо йде воювати, розвиватися. І не обов'язково бути професійним військовим на все життя. Можна просто взяти свій урок, це взяти як. Чим так жити цікаво, знаєш, от можна жити комфортно. Це, до речі, з недавньої розмови з Романом Анатолійовичем Тищенком, що можна жити комфортно, втекти в Європу і там жити собі, там щось працювати. А можна жити цікаво, і цей дух авантюризму, і якщо ти по життю активний, і ти дійсно любиш країну, звісно, можна по-різному давати імпакт. Да? Можна культурно, можна там іще якось. Але, звісно, в першу чергу нам треба зараз замислюватися над тим, як можна найефективніше нищити ворога. І якраз таки зберегти країну. І зберегти країну. І цей молодий підхід багато в чому перевертає хід війни. От просто усвідомлення того, що в 21-му році ти якийсь там ентузіаст, FPV-шник, який ходить на турніри по FPV просто щоб на швидкість, там, або на майстерні зйомки того, як ти там в зруйнованій будівлі там літаєш, там прилітаєш у маленькі отвори і тому подібне. І зараз ця ж технологія неймовірно ефективна в знищенні ворога і, скажімо так, уповільненні його наступу. Я не кажу зупинені, на жаль, тому що стримування, так. Стримування і противаги. Додам одну фразу дуже цікаву, яку я почув нещодавно і відкрив для себе. Краще бути воїном в саду, ніж садівником на війні. Тому, знаєш, це про підготовку і про те, що дійсно можна жити комфортно, а можна жити цікаво. Так, так. Я правильно розумію, що ти оцінюєш і розглядаєш свій вік, і взагалі вік молодих, як більше перевагу на війні, ніж недолік? Так, точно перевага. Тому що навчитися військовому ремеслу не так складно. Це вже доведено тим, що у нас не дуже багато зараз кадрових військових, професіоналів своєї справи, але люди вчаться, люди, от приходиш тобі кажуть, тебе така посада, ти маєш цим займатися. Пам-пам-пам, пару місяців, все, він уже чудово. Він, можливо, не по книжці не знає все ідеально, але він виконує свою справу. Молоді люди, вони легше схоплюють на ходу. Тим більше, якщо це молода людина в армії, скоріш за все, вона сама захотіла піти.
і у неї є певна мотивація. І це вже дуже вагомий рушій, коли є Великий мотивація. стимул навчатися. Стимул навчатися. І потім це реалізовувати можна в цивільному житті в тому числі. Я думаю, дуже важливо також розуміти з тим, як швидко розвиваються технології, особливо, так. Там FPV, дрони, великі крила, НРК, то у молодих людей ще більше переваги перед іншими віковими категоріями, тому що це об'єктивно зрозуміло, що якщо дати там людині, скажімо так, 40-50 плюс, джойстик в руки, і молодій людині, це ж просто більше мілка моторика рук, більше з цим справиться. Це дід казав мені в дитинстві: нащо ти граєш у ту ферму ВКонтакті, там, це лучше йди покопай лопатою. Бачиш, а тепер ти завдяки цьому нищиш окупантів. Копаю траншеї. Слухай, це теж важливо. Це теж копати теж важливо. Насправді, от що стосується молодих в армії, у нас молодий новостворений рід військ, сил безпілотних систем. Якщо ви замислюєтесь над тим, щоб піти в армію, дуже рекомендую цей новий рід військ, дійсно. Там зараз він розвивається, збільшується. Новий командувач прийшов. Так, точно. І хоч і минулий теж дуже-дуже потужний був. І це великий, скажімо так, шанс для молоді теж себе реалізувати, тому що там новітній підхід, там дійсно твої навички і твоє бажання теж враховуються, де ти можеш принести користь і де ти хочеш принести користь теж. Тому я був шокований, чесно кажучи. Приємно шокований від високого рівня всіх аспектах в цьому роді військ. Я не кажу, що інші там гірші і тому подібне. Насправді мені теж подобалось бути на різних посадах, в різних частинах, родах військ, всюди своя робота. Але от якщо ви замислюєтесь, і ви там в технологіях або в точних науках щось знаєтесь, то та й навіть якщо ви знайдете своє місце точно в новому роді військ. Це, до речі, чудовий аспект. Реально. Всі люди от до мене ж просто приходять консультуватися, мої знайомі, мої друзі, що, куди, як там, що. У мене вже є своя персональна думка, її тут казати не будемо, тому що це таке, це ніколи не можна нікого дискредитовувати, скажімо так, да, тому. Але, да, я їм рекомендую, розказую, що, де, як, і у них і теж виникає бажання саме. На твою думку, що потрібно змінити в суспільстві, або як потрібно змінити самому суспільству, щоб у молоді було більше стимулу долучатися до армії? Тому що ми всі бачимо, що зараз протягом часу з'являється більше там банерів, рекламних програм, особливо дуже сильно виступає на медійному напрямку Третя штурмова. Так, вони там і концерти роблять, і біля Гулливера в Києві там стоїть фудтрак молодіжний, все роблять. І це все робиться для того, щоб, по-перше, національно-патріотичне виховання, по-друге, сприяння мобілізації, рекрутингу до Збройних сил. Твоя думка, що ще ми би могли зробити, або як потрібно працювати з суспільством, щоб долучати більше молодих? От знаєш, ми по цьому питанню колись працювали, я думаю, разом, і це було до повномасштабки, це як залучити молодь до політики, як її зробити більш свідомою. І ти знаєш, що це реально дуже складне питання. Дуже складне, тому що молодь таке, що такі свої аспекти. Інтереси. Так, свої інтереси, і до них дуже складно, скажімо так, дійти. Реально їх не те, що навіть порозуміти, а щоб вони реально вислухали і не проігнорували. Тому, звісно, всі люди різні. Завжди є певний відсоток там байдужих, є ті, що хочуть розважатися, є ті, хто свідомі, і ті, хто свідомі, з часом вони долучаться або вже долучаються тою чи іншою мірою. Тому складний аспект. А що стосується Третьої штурмової, це реально мене теж шокує інколи, тому що от в самих таких непередбачуваних місцях ти бачиш там
або наліпку, або, Банера якісь там. або спреєм, знаєш, вони чорним спреєм, Угу. шаблон, от десь на стіні, отак десь ідеш, ну, здавалося б, ну що тут, глуша якась, хоп, третя штурмова. Тому, до речі, хто цим займається, СММники їхні, це, напевно, потужні дуже політтехнологи, рекламщики будуть в майбутньому. Тому, Ну, це да. робота з масами, це Так, важливо розуміти. І насправді вони роблять велику роботу. Не нам їх судити, наскільки Да. вона якісна, але Да. якщо об'єктивно дивитися, ну це титанічний вклад в розвиток підрозділу і сприяння для покращення мобілізаційної роботи. Тому тут ми просто можемо констатувати, що це велика робота. Ну, до речі, як мінімум, треба з них брати приклад. Так. То от питання, як можна залучити молодь? Да? Угу. Як мінімум, вони вже це питання більш дослідили, вони більш наяву, скажімо так, їх Мгм. більше видно, тому можна більше у них чомусь вчитися. У нас кожна бригада на різному рівні. Десь медійка геть погано розвинена, десь вона непогано розвивається, десь непогані відео FPV знімають. Да? Але росте. І ти сам це теж багато бачиш, я впевнен, що ростуть бригади, ростуть дизайн, фотографії, інтерв'ю, навіть просто Фейсбук, там картинка з текстом. Так, ну, це питання Це вже популяризації. непогано. Так. Це вже дуже непогано. І як мінімум теж на пам'ять лишається, знаєш, тому що. Так, це питання популяризації, і я з тобою тут погоджуюся, що є і підрозділи, які менш медійні, Так. більш медійні, але все одно об'єктивно можна розуміти, що чим більше медійність, тим краще показники і різних волонтерських зборів, і мобілізаційної програми, і таке інше. Тому потрібно всім нам ставати більш медійними, намагатися займатися національно-патріотичним вихованням, намагатися займатися більш якоюсь інформаційною політикою, так, роз'яснювальною, тому що, наприклад, нещодавно мене запитали, от як ти думаєш, чому цивільні люди так, не хочуть іти в армію, от якщо брати? Я так сидів, думав, ну чому? Ну, мабуть, тому що вони не знають, куди вони йдуть, вони не розуміють, Да. вони не знають, ще важливо, наскільки вони йдуть, так, це питання вже Да. термінів служби. Да. І в них є такий сталий стереотип про те, що так, вони їх сьогодні мобілізують, обов'язково ж в бусіку, звісно ж. Угу. Потім на наступний день вони будуть десь в учебці, Угу. через день вони вже будуть десь під Бахмутом. На нулю. Це стереотип, і з цим Да. також потрібно працювати. Потрібно розказувати, що у війську є мільйони різних професій. Ти Посад. можеш бути оператором дрона, водієм, Да. я не знаю, діловодом, планувати щось, писати, літати, знімати. І всі посади дуже важливі. Да, це, до речі, да, дуже цікаво, тому що якби мене спитали, чому люди не мобілізуються, то я б такий спочатку дивно. Ну, от, якби я не був цивільним зараз, я б моментально би пішов в армію, тому що я розумію, що це. І це не вбачається, в мене нема страху якогось, типу, да, є певний там рівень небезпеки, може десь щось там, якийсь командир, якийсь підрозділ, десь щось і так далі, розпорядження і так далі. Але я розумію, що загалом це майже як ускладнено, але робота просто. І дуже потрібна робота. І дійсно у людей виникає цей страх, що реально зараз попадаєш в армію, все, ти помер. Все. Дуже важливо працювати з цим стереотипом. Це те, що навіть, знаєш, тобі попадається на Ютубі ці відео, там, де люди, як вони через кордон тікають, знімають. Ні, не попадається. Там навіть відомі блогери якісь там, не знаю, чесно, не буду казати. Не треба. Їх Там, не потрібно популяризувати. декілька людей, да. І просто один з них, він тренувався в атошника. По-моєму, у людини з ампутацією певною, просто в залі, тренувався, щоб, піти на війну. Да? Купив дуже непогане спорядження туристичне, і певне військове навіть. З військовим, те, що військові використовують. І оце всі ці ресурси, і не пам'ятаю скільки днів, але там, наприклад, 2 тижні або 20 днів тікали за кордон. І ти думаєш, господи, це... Чувак, ти тільки що зробив операцію, яку там роблять якісь там, я не знаю, розвідники, і, ти, якщо підеш в армію, там і то легше буде, ніж те, що ти тільки що зробив. Не знаю, прозвучить, можливо, неправильно, але
набагато логічніше, якщо ти хочеш. От раніше як хотіли від армії відкосити? Пішли на військову кафедру. Да? А зараз як від армії відкосити? Піти в армію, але просто, типу, там, от я там щось там діловод, я там. Ну, ні, насправді це теж трохи неправильно, типу, тому що вони вагому роботу. Діловодська робота дуже складна, реально. Особливо більш не просто діловодство, а там якийсь персонал чи строєва і так далі. Нереально складна робота. Але тим не менш, ну, що ти вмієш, ти можеш реалізувати. Більшість професій можна реалізувати. В тебе є водійські права, ну, все, можна водієм бути, реально. Я тебе прекрасно розумію, я погоджуюся з твоєю думкою, що коли знаєш, там різні хлопці шукають якісь там варіанти, щось десь комусь, щоб не йти або втікти. І мені завжди цікаво, ну якщо в тебе є, по-перше, час цим займатися, шукати. Там, смікалка, там це інше. Третє, в тебе є ресурс, ну бо це ж потребує якогось ресурсу. Так. Чому тобі просто не взяти, пройти якісь там курси FPV, курси з тактмеда, Так. з огневої підготовки, щось пройти, і потім, якщо дійсно тебе мобілізують, ти візьмеш оцей сертифікат і покажеш: хлопці, дивіться, я тут місяць тому пройшов курси. Так. І скоріш за все тобі скажуть: о, слухай, так іди, там в такій-то бригаді є потреба в пілотах. Ну це ж значно буде краще, і не потрібно це буде щось видумувати, через якісь там річки І перепливати. це буде менш страшно, коли ти от прийшов в підрозділ, ти знаєш, він плюс-мінус нормальний, і командир про тебе знає, ти цивільний, він тобі дає рекомендаційний лист, ти проходиш ВЛК, і все, і ти точно туди попадеш. І там уже будеш собі крутитися. Тому це теж, ну, варіанти є, просто про це ніхто, ну, особо. Хочуть просто максимально відкусити. Насправді дуже важка тема, і з часом різні аспекти змінюються. Тому я пропоную сьогодні у нас така тема більше на молодь. Так. Направлена, так, і поговорити. Мені просто дуже цікаво, як ти думаєш взагалі на цю тематику. І особливо, що ти вважаєш, я займаюся там в рамках нашої організації ветеранською політикою. Так. От що ти думаєш? Потрібне розділення на молодий ветеран і немолодий ветеран? Саме от, чи є різниця, наприклад, в потребах або в якихось, я не знаю, пільгах, або чи є різниця між молодим ветераном і іншими? Як ти думаєш, як людина молода? До речі, дуже цікаве питання. Ну, взагалі, сприйняття ветерана, от підходиш на вулиці я просто бачив таке, типу, підійшли до дівчини і кажуть: а що ви зробите, коли ви побачите ветерана? Вона там: ой, я йому місце уступлю, я йому там щось хлібушка дам, щось. Це я такий. І він питає: а що, якщо це молодий ветеран? Вона така: молодий ветеран? Такий існує? Типу, ну, у деяких людей нема сприйняття, ну, вони не знають, де фронт, вони не знають, де війна, де що, як, вони взагалі відірвані від цього. Вони не усвідомлюють, що є молоді ветерани взагалі. Щодо розподілення між старшими і молодшими ветеранами, я, ну, чесно думаю, що буде некоректно. Чому? Тому що, ну, давай чесно, старші ветерани, да, там 30 плюс, вони трохи і так засмутилися через 30 плюс, мені 27. Да. Ну, вони засмутилися навіть через оцей контракт. Угу. 18-25, тому що, ну, а нам що? Ну, ми так, теж воювали. Розумію. І це правда. Ну, реально, це трохи, ну, недопрацювання. Так мені самому було 24, коли мобілізувався, і коли я це побачив, я сам подумав: а мені що? Да, тому я розумію. От, і хоч ти геть молодий ще. Реально. Я ще підпадав під ті рамки. Да, тому розділяти я вважаю неправильно, тому що ми там десь маргіналізуємо, десь щось несправедливість знову виникає. Хоча і так у нас в країні дуже багато несправедливостей існує, з якими ми вживаємось. Тому розділяти ні. А от щодо пільг, от давай чесно. Пільги, якими ми користуємося, в основному це на комуналку і безкоштовний проїзд в транспорт. Ну і паркування, тих, у кого є авто. Тих, у кого є авто. Ну, я маю на увазі безкоштовне комунальне паркування. Це, до речі, це класно. Ну, я про це, до речі, не дуже знав, але... Насправді, я тобі скажу, що у нас в Україні є більше 10 різних пільг для учасників бойових дій. І
Ну, я не буду казати у відсотках, але більшість ветеранів не знають про їх Не знають, існування. да. Отак ти підходиш до учасника бойових дій і кажеш, знаєш, Угу. а ти маєш право на безкоштовне зубопротезування. І він такий, що? Я тільки комуналку можу платити, і Да. все. Ні, Тому це проблема, з якою ну, потрібно працювати. ти знаєш, я, по-моєму, пару разів прочитав, типу, весь перелік, Угу. і оце два, чим я користуюся, реально, що я запам'ятав. Ну, комуналка Таке. і проїзд. Да, Це да. дійсно, І, це більшість ветеранів Да. цим користуються. ну, проїзд, до речі, ну як? Це ті, хто не на бойових. Якщо ти Але ж на вони бойових, пожиттєві, тому Да, це ж ми не пожиттєві, кажемо да. про на Да, даний да, момент. Ну, до речі, це так, у мене склалося, що я з багатодітної сім'ї, то я до повномасштабки їздив по цьому посвідченню безкоштовно, а тепер я був би Отак, просто злісний ворог метрополітена. Ах, уж ці комуністи, соціалісти. От. Взагалі питання пільг, воно дуже цікаве, тому що, наприклад, хтось вважає, що потрібно збільшувати кількість пільг, або хтось вважає, що потрібно їх реформувати, бо Да. там, наприклад, з землею є питання. Да? Хтось Да. отримує, хтось не отримує. Ну, зараз під час дії воєнного стану взагалі неможливе виділення, але я про інше. Ну, звісно, От, наприклад, зв'язки, там, хто Да, мазаний, да. хто не Є ще мазаний. категорія людей, які кажуть, що взагалі не потрібні пільги, і соціальна держава це зло. Ну, Тому це таке вже дуже глибоке питання. От. Але, знову ж таки, щодо розподілення, да, якщо тут стає повертатися. питання, от тобі особливо, Так. особисто. Які б ти хотів, я не кажу зараз про пільги, а можливо, якесь відношення до себе бачити з боку держави. Я знаю, що от якщо ми кажемо ще про пільги, тобі це можливо, до речі, буде цікаво. Це позачергове влаштування в заклади освіти. Тобто в Мгм. університети ти ж маєш право окремою чергою поступити на бюджет Так, так, і так. вчитися по ОБД. Ну, Це теж корисно. це Але, корисно, наприклад, для там, чоловіка 40-50+, можливо, це буде не так корисно, як там комуналка. Так, але, до речі, нам там оголосили умови, там можна без НМТ поступити, Мгм. але не на бюджет, все одно контракт. Мгм. Ну, можливо, десь можна. По-моєму, там навіть як у переселенців раніше було, що певні квоти бюджетні там для дітей УБДшників теж. Ну, до речі, для сімей теж менш відомо. Ну, точніше, є перелік, але люди не знають, що для сімей ветеранів теж там які можливості. До речі, для бізнесу там певні непогані можливості теж існують. Кредитування. Ну, це більше про грантові програми Так, вже. да. Я маю на увазі, от чи є в тебе якісь побажання там, по відношенню до себе, що б ти хотів очікувати від держави, або, можливо, від суспільства. Це також ще одна тема, на яку ми зараз перейдемо. Ну, От тобі, як ветерану, коли там, ти повернешся до цивільного життя, я ж думаю, ти не плануєш залишатися Ні. в армії. Ну, поки що в тебе таких поки планів немає. Поки нема що, так так? планів. Що б ти очікував, наприклад, від держави, як там соціальних якихось програм? Ти знаєш, я думаю, що певна кількість потреб вже реалізована, Мгм. і якогось особливого відношення, чесно, особисто і не хочеться. Але думаю, що якщо там провести якісь глобальніше опитування, то реально якісь потреби є. Просто я зараз про них не знаю. У тебе є якісь думки Ні, з я цього? так, Ні. як і ти зараз про Тому це що, не думаю. не хочеться бути якимось там мега-супер особливим. В майбутньому, взагалі, от, знаєш, в майбутньому, от, наприклад, після закінчення війни, умовно кажучи, тому що це ще теж інше складне питання по тривалості, по цьому процесу завершення чи там незавершення. Коли почнуться, армія це ж зріз суспільства, і в суспільстві є як і хороші, так і погані люди. Тому, відповідно, в армії так само. Є як і хороші, так і погані люди. Ну, як не крути, так завжди буде. В будь-якому там суспільстві або в групі людей так само будуть якісь певні конфлікти, або хто там є більш лідером, менш лідером. І в майбутньому у нас теж будуть виникати з цього приводу сутички. Знаєш, тому що, от, наприклад, візьмемо приклад якоїсь соціальної групи, боротьба за лідерство. Да? Наприклад, там керівник оцієї установи. Да? І туди претендують там пару цивільних перспективних людей і пару військових.
І от, наприклад, цивільні на фоні військових відпадають, того що ви там нічого не робили, не воювали, а ми тут молодці. І оці два військові між собою що є? Міряться пісюнами, хто більше що зробив, типу, в армії чи що. Типу. І це вже потім такі токсично буде трохи. Я думаю, ти розумієш, про що я, да? Типу, там вже більше там реально сутички якісь, чи. От, і ти про це думаєш, і трохи сумно, звісно, стаєш, що потім через оці особливості. Звісно, це правильно, типу, виокремлювати, тому що дійсно, ну, заслуги є перед державою. Але потім більш, знаєш, такі не войовничі, а такі зухвалі, знаєш, або нахабні будуть такі. От я тут найбільше. І рветься. А більш скромні такі, знаєш, або, можливо, більш скромні, але ті, що менше кричать, але більше зробили. Вони, мені на що воно треба, я піду. Мене це все так задовбало, що я піду, от, куплю собі хату біля Одеси, там, на Одещині десь, і буду собі город робити, там щось Ну, ти ж знаєш, розвивати скільки себе. людей, стільки й думок. Тому Да, я да, тебе да. тут прекрасно Тому розумію. Ще таке, багато чого нас цікавого чекає в житті. Дуже багато. ну, живемо, тому що цікавий час. Да, да. І от у мене таке питання. У мене є там свої думки, так, свої якісь Да. спогади, своя історія. Мені цікаво було б дізнатися за, там, можна сказати, вже 3,5 роки, так, служби. Чи є в тебе якась найулюбленіша історія або якийсь спогад, що найбільше тебе вразило саме от перебуваючи в армії, і сюди ж в це питання, що ти можеш розповісти про те, про що не покажуть, знаєш, там в тіктоках, в крутих нарізочках про армію, да, або в якихось фільмах, саме про твою службу в армії, з твоєї особистої історії. До речі, мені це питання вже Марія Кириляк ставила один раз, якусь там найцікавішу історію, і це дуже складне для мене питання, тому що стільки подій за ці більше 3 років служби, що просто складно якось викремлити і навіть просто згадати, знаєш. От якщо ти мені там якийсь період згадаєш, там, от те-то робили, то да, ти що, там ми там таке, ти що, ні, та я б ніколи в житті не повірив, що таке буде. Але, ну, як історії. Ну, історії з того, які відомі персоналі, знаєш, з'являлися ні звідки просто під час служби, ти такий, ого, нічого собі, типу. До того, які неймовірні речі деякі люди роблять, навіть волонтери, до речі, от наші спільні знайомі, там, наприклад, Василіса і Гліб, да, які вони вагомий вклад вносять в тому Волонтерам числі. взагалі це окрема Да, пошана. Це... окрема пошана. От чесно, навіть деякі волонтери можуть вносити більше імпакту, ніж, я не знаю, там, ну, імпакту мається на увазі впливу, да, ніж там, ну, десятки або сотні там військових. Хоча, ну, це все гвинтики, як там кажуть, маленький гвинтик. Да? Знову ми маленький гвинтик згадуємо на цьому подкасті. От, які планомірно напрацьовують, але, ну, десь просто от найбільше це дивує, коли ти от мовчиш, ніде не проявляєш себе по життю, то воно так якось воно все нудно і сіро і відбувається. А коли ти харизматичний і десь реально себе десь включаєшся, десь носишся, когось дзвониш, хтось щось підтягуєш, оці волонтери найбільш потужні. Тому що, от здавалося б, у нас однакова кількість там знайомих, да, однакових. От я там нікому нічого не пишу, не роблю, а інша людина щось там включається, підключається, пише, дзвоне, і йому отак от бух. Стільки всього, знаєш, там, ну, підтримки там, там, на армію і так далі. І ти думаєш, ого, але, ну, і це теж талант певний. Так, але це можна використовувати як стимул в першу чергу для себе. Якщо ти це бачиш і ти це розумієш, то чому б собі просто не вчитися у таких людей? Так. Тому я тебе прекрасно розумію, так. Ще мене, знаєш, яке питання тільки що ти сказав про наших спільних знайомих, там, друзів, там. Так. От у тебе з університету або з інших там твоїх друзів були і є зараз твої знайомі. Чи є в тебе товариші, з якими ти, наприклад, перестав спілкуватися на фоні війни, або став більше спілкуватися на фоні війни? Я не кажу зараз про побратимів, які саме
служать там з тобою зараз в підрозділі або в інших підрозділах. Що я маю на увазі? Як до тебе твої знайомі почали, можливо, по-іншому відноситися, або Да. якось змінили свою думку? Ти Та, помічаєш таке? та помічаю навіть не те, що знайомі, навіть більшість родичів. Типу, всі люди моментально подумали, що я неймовірно зайнятий. Угу. І всі перестали, типу, як спілкуватися. І просто буває так, що там місяцями, знаєш, не спілкуюсь майже ні з ким, там, крім дівчини. Там. Ну, умовно кажучи, це що стосується переписок. Угу. Ну, по телефону я так майже ні з ким ніколи, там, тільки робочі моменти. Угу. Якось. По-перше, є культура, знаєш, дзвінків, типу, є люди, які просто аби коли можуть позвонити, а я такі, що якщо я дзвоню, то Ну, це не більше молода відволікаю. історія. Не відволікаю, я вибачаюся, я не Мгм. відволікаю там. І ну просто це такий, знаєш, потурбував реально Мгм. людину. І самого не дуже люблю, коли там турбують по якимось дрібницям, от по телефону треба позвонити. Тому що ти від всіх справ відриваєшся для цього. Тому, да, з деякими людьми геть перестав спілкуватися, тому що у них побачив їхній погляд на цю всю ситуацію, і думаєш, окей, нам ні про що говорити. Багато хто, знову ж таки, багато хто реально думає, що постійно зайнятий, і не хочуть мене відволікати. Ну, з новим не те, щоб, чесно кажучи, якось без спілкування. Тільки от в основному побратими. А періодично я навіть, чесно, я, можливо, я хоч і екстраверт, але хочеться дуже побути на самоті, але так ніколи не виходить. Типу, відпустку треба закрити всі питання, які можна закрити, а на службі ти з людьми служиш, тому ти не можеш не спілкуватися. Ну, хіба що ти там десь, не знаю, сидиш в майстерні, сам там щось паяєш дрони, хіба що. От, з такого прикладу. Тому, да, ну це взагалі окрема історія. Ну, до речі, да, я ж своїх, от ти кажеш, одногрупників, да? Я від них не відхрещуюсь, але я їх реально не знаю. І вони мене теж не знають. Ну, майже. Ну, вони в обличчя знають, може, по прізвищу згадають. Але от я ж поступив в 20-му році, це ковід, і потім пішов воювати. Але, до речі, я побачив в них певний прогрес стосовно їхньої свідомості. Тому що до повномасштабки, чому я вибрав політологію? Це те, чим я реально горю, це що мені дуже цікаво. От я хотів піти на маркетинг, хоча я дуже поганий в математиці. Дуже поганий. Але я хотів займатися бізнесом, знаєш. І я просто зрозумів, що між маркетингом я себе змушую трохи цим займатися, а в вільний час я обожнюю дивитися там щось політику, щось там Вікіпедія, щось історія, оце все я обожнюю. І це одна з причин, чому я вибрав цю сферу. До чого я? До того, що ці люди, вони вибрали політологію, вони взагалі нічого не знали. Дехто не знав, що таке ФБР, що таке там, не знаю, Північна Південна Корея, там, ну взагалі нічого не знав. Взагалі. Але почалась повномасштабка, телеграм-канали, гучні заголовки, короткі оці дайджести, і вони оце почали читати, і вони хоча б щось трохи вдупляються. Ну, звісно, є такі все одно, що там ти їм показуєш, ну це там в Тіктоці недавно показували, що там показують фотографію, там, не знаю, Сталіна і кажуть, що це Трамп. І такі, ох ти ж, негодяй. Такого плану. Це дуже, звісно, кометно, але і сумно теж. Тому прогрес відбувся, та й взагалі в суспільстві. Ну, навіть якщо читають ці телеграм-помийки, які я дуже не люблю, чесно, коли мені тикають в обличчя анонімними повідомленнями там про обстріли або там іще щось. І там тупо от один про обстріл, а інший реклама, типу, там, перейди на оцей канал, там щось неймовірне. Думаєш, господи, це такий треш. І ну, трохи свідомість підвищилась, розуміння того, що у світі відбувається, і цікавість до того, що відбувається, тому що трохи відірвалося від реальності. Це, як каже, дуже контроверсійно звучить з першого погляду, але як каже Портніков, що Путін для України зробив більше, ніж там, умовно, Богдан Хмельницький, тим, що він реально згуртував народ. І зараз дуже багато людей цікавляться історією, культурою, мовою, вони розуміють, що це треба. І, до речі, молоде покоління, яке підростає, от я помічаю, це мене найбільше дивує. Я думав, що їм так само, от як моїм одноліткам, або трохи молодше, там оце 16-18, що, знаєш, байдужість.
то малі діти там, ну, 9-6 років, то вони геть дуже патріотичні, прям дуже патріотичні. І це дуже-дуже радує, і розумієш, що наступні покоління вони це все не покинуть. Є кому воювати. А це- Ну, до речі, з жартів. Жарти жартами. А от в 14-му я там, по суті, там, в 15-му малюнки в АТО малювати, да, Мгм. міг. А зараз що? Тобі Зараз вже мені малюють. малюють малюнки, да. Мені вже вручали не один раз. Мгм. І це, не знаю, це прикро, звісно. Але, ну, що поробиш? Росія нікуди не дінеться. Та й насправді таке враження, що ніколи не дінеться. Але Потрібно працювати над цим. будемо Це ж не працювати один максимально, день. звісно. Останнє питання. Якщо в тебе зараз є бажання, ти можеш в цю камеру сказати побажання в першу чергу молодим, поділитися своїми думками, можливо, закликати мобілізуватися або просто якісь поради дати. Можеш не молодим, це так саме. Знаєш, якщо це відео дивиться молодь зараз, Мгм. це вже дуже хороший показник, тому що вона знайшла цей канал, вона цікавиться, вона дивиться військових. Це вже чудовий показник, що вона в вільний час, без будь-якого змушення, примушення, вона цим цікавиться. Це дуже потужно. І я думаю, навіть, от, чесно кажучи, навіть таким людям поради особливо не треба давати, тому що вони самі собі знайдуть правильний шлях по життю, тому що ну, вони не байдужі виходять. От. А байдужі ж люди, на жаль, це не побачать. І що ти з цим не зробиш? Хотілося б зворотнього, звісно, в тебе такі погляди, типу, в смислі, я хочу. Але да, ну таке життя. На цій позитивній ноті я дякую тобі, що долучився до нашого проєкту. Я дякую тобі за твій час. Бажаю тобі надалі гарної відпустки, гарної служби. І я закликаю вас підписуватися на цей канал, слідкувати далі за нами, ставити вподобайки. Та слава Україні! Пишіть великі коментарі. Героям слава!